Після такої яскравої, сніжної Швейцарії наші плани йшли в сторону теплої, сонячної і привітної Італії, а точніше озера Гарда. Приїхали ми знову автопотягом. 15 хвилин зайняло це, але очікування було дуже довге, не зрозуміло чому. Але все, ми в Італії. Навіть гори тут інші. Перше утро, на жаль, не подарувало сонячної погоди. Але прогноз далі був сонцем і дуже теплим. Тож ми просто кайфанули від виду з нашої тераси і поїхали дивитись перші містечка поруч. Перше місто, котре ми відвідали – Сало. Нереально гарна набережна, пейзажі, архітектура. Я закохався з перших хвилин прогулянки. Забігаючи наперед, скажу, що всі містечка, що ми відвідали, різні. Але атмосфера дуже схожа. Хочеться просто уповільнитись, забити на всі проблеми, присісти на лавочку з видом на гори і насолоджуватись моментом. It's your ducky? Взагалі кожен знайшов собі тут по заняттю. Хтось фоткався, хтось рахував качок і риб, а хтось видивлявся, де б поскоріше жахнути аперолю і італійської піци. Окрім того, що все було суперсмачно, нас дуже порадували ціни тут. Особливо в порівнянні з Люксембургом. Другий день розпочався з шикарної погоди. Ми швидко зібрались і поїхали навколо озера. Hello, ducky. Перша зупинка – місто Тоскана Модерна. І знову супергарні пейзажі на озеро і засніжені гори. Нескінченна набережна з качками і яхтами, вдатишні кафе з видом. В якийсь момент мені взагалі здалося, що більшість туристів тут приїжджає з метою просто випивати погорнятку кави кожен ранок в новому містечку з новим видом. Ніхто нікуди не поспішає. Повна гармонія. Але ми все ж таки перебороли себе і поїхали далі. Трохи вгору від озера є багато оглядових майданчиків. Ми вирішили заскочити на один з них по дорозі на храм Санчуаріо де Монте-Кастело. Як і обіцяв прогноз, сьогодні сонячний день, супер гарна погода. Звісно, весна на Гарді. Просто вау. Дуже мені подобається після Люксембургу, де ми взагалі сонця не бачимо. Та й до весни ще далеко. Тут прям супер перезавантаження. Хоча і сам храм теж розташований на краю скелі. Із площадок біля нього відкривається вид на озеро, на всі гори навколо. Однозначно вартує трохи відхилитись від дороги навколо озера і заїхати сюди. Подорож навколо Гарди може здатися такою, що ми просто переїжджаємо з локації в локації, купуємо там апіроль, сидимо, чилимо і їдемо далі. Апіроль-тріп. Ще один короткий переїзд, і ми у самому інстаграмному містечку на озері – Ріва дель Гарда. Відчувається, що місто популярне, бо навіть зараз була проблема з паркінгом, а на набережній було супербагато народу. Я не скажу, що мені не сподобалось, але все ж таки шарм маленьких містечок зайшов мені більше. Хоча пейзажі тут теж кружать голову. Чиста вода в озері, скелясті береги і засніжені верхівки гір на горизонті. Ми погуляли, щось прикупили і покатили назад. Смажити свіжокуплену рибу на грилі на терасі з видом на нічне озеро. До речі, вечірні нічні прогулянки тут теж вартують уваги. Ці набережні підсвічені, видно розсип сел і містечок по схилам гір і протилежному берегу. Кайф! Далі у нас був план відвідати на повний день Венецію. Вона була поруч, 160 кілометрів. І все було готово і сплановано, але обставини складались так, що довелось відмовитись від цієї ідеї. Бо, по-перше, я почав захворівати, а по-друге, у Тимура бажання гуляти по містам відпало. І ми вирішили піддатись загальному настрою відпочинку і просто поїхати чилити на набережну, годувати качок, пити коктейлі і насолоджуватись сонячною погодою. Yeah.
Захід сонця ми вирішили поїхати на інший берег озера. Я швидко відкрив Google мапи і знайшов перше містечко, котре мені сподобалось – Лазіс. Я не прогадав. Хоча я думаю, прогадати на Гарді важко. Широка і гарно оздоблена набережна з прямим виходом на захід сонця. Тимур знову зібрав навколо себе аншлаг з місцевих качок, на котрих додались і лебеді. Ми швидко знайшли гарний бар з коктейлями і видом на захід сонця. І сіли в очікуванні. Не перестану повторювати, усюди у повітрі атмосфера відпочинку, тиші і спокою. Тепер я розумію, чому всі так люблять це місце. Мені теж дуже сподобалось, і я взалюбки повернусь сюди. Не в сезон, а ось так в міжсезоння, весною або восени. Дякую, Гарда, за цей відпочинок. Do you like ice cream? Do you like ice cream? На цій гарній ноті і такій гарній погоді на озері Гарда наша подорож завершується, і ми їдемо додому в наш улюблений дощовий і похмурий Люксембург. Але озеро Гарда, ну звісно, як і Швейцарія, нам дуже сподобались, тож я думаю, по-перше, ми повернемося сюди на Гарду ще. Ну і звісно, у Швейцарію теж. Дякую всім, хто дивився це відео, можливо, підчеркнули собі якихось ідей для подорожі з дітьми. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!